Радість Христового Воскресіння повинна наповняти серце кожного християнина. Христос воскрес, аби показати шлях, яким піде людина, обдарована Божою ласкою. Це свято світле, тому кожен має йти дорогою святості, щоб отримати нагороду у небі. В цей час потрібно щиро каятись у своїх гріхах, коренем яких, каже отець Петро Пастух, є пристрасті. В церкві виділяють 8 основних пристрастей, з якими в часі Великого посту по-особливому треба боротися. Це черевоугодництво, розпуста, грошолюбство, гнів, смуток, нудьга, марнославство і гордість. Цей час Великого посту – це дуже доброю нагодою, щоб так подивитися правді в очі, подивитися на свою душу і прийняти, власне, оцей покаянний настрій, покаянний такий характер, визнати себе грішником і прийти до сповіді, щиро висповідатися і справді отримати звільнення, очищення. Важливо вдало розпочати Великодній піст, каже отець Андрій Шалай, примиритися з ближніми, забути всі образи і покаятися в гріхах. Святий Марко говорить, той користає добре з посту, який добре війшов у піст, який зумів почати вміло цей піст, бо пізніше і користає добрі плоди з цього. По-особливому розпочали Великий піст вихованки колегіуму інтернату «Знамення», що в Зарваниці. Тут навчається 34 дівчини з 4 областей України. В прощену неділю дівчата просили одне в одного пробачення. Кожна зреклася від чогось. Хтось застановив менше користуватися інтернетом. Одна з дівчат відмовилася від мобільного телефону під час посту. Для мене піст – це стан свободи. Це духовний стан, це спосіб звільнення. Це не відречення, це навіть не якесь фізичне відречення від чогось, а всередині зректися себе, пережити те, що пережив Ісус. Саме в часі посту можна залишитися з собою наодинці і переглянути все те, що ти робиш, так або інакше. Постати – це дійсно важливо, тому що мені, наприклад, стало легше. Я почала молитися, від чого відмовилася, і Бог мені це повертає назад. Тому що мені стає, наприклад, мені особисто, мені стає легше в навчанні. Я прошу Бога, я віддаю йому, і він віддає мені, бо він мені робить полегшення. Саме цей час є настанови, саме цей час є прощення. Саме в цьому часі ми повинні зрости духовно, щоб Бог це побачив. І я сподіваюся, що кожному з нас це вдасться. Передпасхальний піст називається великим не тільки тому, що він найтриваліший, але й тому, що він суворий, найважливіший в житті церкви і християн.